Ой, ну что, Коля, сделаем это как раньше. Я, правда, забыл. Ну что, готов ты снимать, Коля? Камера там, что там, мотор? Шановні співвітчизники, цей рік був дуже важким для вас. Але я вважаю, що треба бути сильними і винести все, як то кажуть, із гордістю, бо ми всі українці. З Новим роком вас, свині! Тобто, з Новим роком, свині! З Новим 2019-м! Чорт, Коля, ти мені підсунув якусь фігню. Коля, нужно переписать. Нет, это же прямой эфир. Коля, ютка, вызывай скорую, мне кажется, я заново грохнул.